повинні відсвічувати аж надто темною порою. Це про пішоходів на автошляхах України. Велосипедистам дозволено мчати смугою для громадського транспорту. Пасажири таксі разом із водієм навіть думки не повинні допускати їхати, не застосовуючи пасків безпеки. В Україні оновили правила дорожнього руху. Про кого насамперед подбали і що загрожуватиме порушникам, з'ясував Віталій Афанасієнко. За 10 років роботи у таксі Микола бачив чимало екстремальних ситуацій на дорозі. Тому головне його правило – тільки сів у машину, одразу треба пристебнутися паском безпеки. До сьогодні правила дорожнього руху дозволяли шоферам-таксистам цього не робити. Але тепер і для них, і для їхніх пасажирів паски безпеки стали обов'язковими. Причому за порушення пасажира заплатить шофер – 51 гривню. Це не є проблема. Раз заплатила людина і знає, друзям, родичам розказала, де всі будуть пристібатися. Всі ж пристібаються в європейських странах. Пристегивайся, навіть коли водитель після мене не пристегується, я завжди йому напевняю, щоб він пристегувався. З пасками їздитимуть і інструктори із практичного водіння. Виняток лише оперативні служби та люди із інвалідністю. З'явилися і нові вимоги до пішоходів. Тепер у темну пору на неосвітлених ділянках тим, хто йде узбіччям та проїжджою частиною, не просто рекомендують, а зобов'язують носити світлоповертальні елементи. Штраф – 51 гривня. Зараз, наприклад, на моєму одязі немає жодних світлоповертальних елементів. І я дійсно для водіїв досить непомітний на дорозі. Але можна придбати ось такі досить недорогі стрічки, і вже за 10 секунд на дорозі мене досить непогано видно. У поліції кажуть, спеціальних норм, якими мають бути яскраві стрічки, на одязі немає. Хочете – одягайте жовту жилетку, а хочете – наліпку. Головне, аби яскраве і помітне здалеку. Зараз вже світлоповертальні елементи починають впроваджувати вже як у одязі повсякденному. Але ця норма, переконані юристи, захистить не лише пішоходів від наїзду, а й захистить права водіїв. І в разі аварії відсутність яскравих елементів може зіграти проти пішохода. Дані обставини будуть враховуватися слідчими, коли буде, скажімо так, розслідуватись кримінальне провадження по факту наїзду пішохода. Торкнулися зміни і кількох дорожніх знаків. Наприклад, небезпечний вантаж на авто зображувався раніше ось так. Тепер це звичайна табличка помаранчевого кольору без жодних незрозумілих усім інших цифр. Кінець дороги із удосконаленим покриттям, навіть якщо і бачив хтось із водіїв, мало хто його розумів. Його зробили інформативнішим. Смуга громадського транспорту відтепер доступна для велосипедистів. У поліції у перший день нововведень штрафів не виписували. Кажуть, поки обмежуються усними попередженнями, але зовсім скоро обіцяють і штрафи, і вимагати від депутатів суттєвого їх збільшення. Віталій Афанасієнко, Костянтин Слюсар, Спецкор 2+2.